Порошенка. А зараз із нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Рефат ага, сілям алейкум. Алейкум салям. Рефат ага, от відштовхуючись від останніх новин, зараз наразі у нас є лист від концерну РРТ, де зазначено, що якщо до завтрашнього дня не буде виплачений борг, то телеканалу АТР просто відключать мовлення. Як ви це прокоментуєте? Ну, я не думаю, що мої коментарі будуть відмінні від коментарів інших ваших гостей, яких ви запрошували вчора і позавчора, і сьогодні вони виступали. Маємо знайти обов'язково вихід із тих бюрократичних процедур, які коли встановлювалися, вони абсолютно не враховували з'явлення таких ситуацій, які в Україні з'явилися з російською агресією, з тимчасовою окупацією Криму, з евакуацією цілісного каналу, який створювали кримські татари роками, з евакуацією журналістів, з їхнім дуже злиденним життям. Тобто тут є дуже багато питань. І просто від влади вимагається, щоб якомога скоріше провести необхідні всі консультації між собою і знайти в межах існуючого законодавства абсолютно прийнятні рішення для того, щоб канал повністю продовжував свою діяльність. Журналісти, які працюють на цьому каналі, могли виконувати свою і професійну, і громадянську позицію, щоб використовували свій інтелект, потенціал творчий. Отже, шукаємо ці виходи. Я думаю, що ми знайдемо і сподіваюся на те, що канал не припинить своє мовлення. Рефат ага, я знаю, что Меджлис предпринимает усилия, чтобы выяснить, почему сложилась такая ситуация. Может быть, вам удалось как-то прояснить ситуацию? В чем причина уже? Ну, дивіться, ми 2 дні працювали в Херсонській області. Сьогодні, як тільки ми під'їхали, буквально 2-3 години трошки короткого відпочинку, зараз пішли зустрічі з послами, з іншими країнами. Ну, зрозуміло, не лише про канал, але ми інформуємо і про інформаційну політику нашої держави, можливості нашої держави щодо окупованих територій. Буквально тільки що закінчилася зустріч з головою представництва НАТО в Україні. Їх дуже цікавило питання щодо можливості громадян України, які живуть на тимчасово окупованому Криму, отримувати інформацію саме з українських телеканалів. Вони знають про ситуацію з кодуванням практично всіх загальноукраїнських телевізійних каналів. Вони знають ситуацію дуже складну, яка створилася навколо АТР. Отже, я ще раз хочу сказати, не вимагайте від мене таких деталізацій, що буквально через годину, чи через 3 години, чи через день все це вирішиться. Зараз всі процеси пошуку виходу з цієї ситуації.